ковбаса та сосиски. Мені здається, що ці продукти цілком можна назвати народними. Але точно не усі ковбасні вироби, адже ми з вами повинні обрати лише найякісніші. А ось як це зробити, розповім сьогодні в програмі «Як це працює». Найпоширенішими видами ковбас за способом приготування є варені, варено-копчені та сирокопчені. Кожен із них відрізняється своїм складом та технологією приготування. Варені ковбаси виготовляють із просоленого фаршу при температурі близько 80 градусів. Вони можуть містити велику кількість сої або навіть бути вегетаріанськими, тобто геть без м'яса. Через вміст великої кількості води довго вони не зберігаються. А ось варено-копчені ковбаси спочатку варять, а потім коптять. Вони містять більше спецій, ніж варені ковбаси. Також варено-копчені можуть складатися з дрібних шматочків м'яса. Як добавки тут можуть використовувати молоко, вершки, борошно, шпик та крохмаль. А ось сирокопчені ковбаси не піддають термічній обробці. Холодне копчення відбувається за температури 20-25 градусів. Так м'ясо ферментують і зневоднюють. Цей процес дозрівання повинен тривати не менше 30 днів. Вибираючи ковбасу, слід враховувати деякі нюанси. Думка, що ковбаса яскраво-рожевого кольору точно є свіжою, неправильна. Продукт може мати такий колір завдяки додаванню барвників або ж інших домішок. Насправді, чим яскравіша ковбаса, тим більше вона має домішок, які можуть викликати алергію та дисбактеріоз. Набагато корисніші ковбаси рожево-сірого кольору, так як це природний відтінок м'яса після обробки. Зверніть увагу і на оболонку ковбаси. Вона не повинна відлипати. Якщо так відбувається, значить її пересушили. Якщо ж зверху оболонка блищить і пахне олією, то швидше за все цей ковбасний виріб освіжили для вітрини. Написи на етикетці не мають бути криві чи змазані. Склад продукту повинен бути вказаним в порядку зменшення ваги у ковбасі. Звичайно, на першому місці має бути м'ясо, яке дуже часто можуть замінити соєю, називаючи це рослинним білком. Не зовсім якісний продукт можна визначити і на лицьовій етикетці. Коли на маркуванні зазначають «продукт м'ясовмісний» або ж «продукт м'ясорослинний», перед вами імітація ковбаси, в якій м'яса або зовсім небагато, або і немає. Напис «рослинний білок» свідчить про наявність у складі сої, крохмалю чи рослинної клітковини. Все це добре поглинає вологу, тож дозволяє суттєво збільшити вагу виробів. Створити ілюзію якісного продукту допомагають і інші добавки – підсилювачі смаку, ароматизатори, барвники тощо. У гіпермаркеті «Там-Там» є дуже великий асортимент ковбас власного виробництва, як звичайних, так і грильових в різних ковбасних оболонках. Є бараняча оболонку використовуємо, також використовуємо свину оболонку. Поділяємо ми їх за видами м'яса і за спеціями. Робимо ми ковбаси з яловичини, свинини, курятини, індичатини. І також є мікси, змішані види м'яса, тобто це може бути курятина, індичатина, свинина, індичатина, яловичина, свинина. Процес виробництва ковбасок-гриль максимально зрозумілий. Охолоджене м'ясо перемелюють в м'ясорубці разом зі спеціями, а тоді наповнюють цим фаршем натуральну кишку. Тому якщо купуєте вже запакований продукт, обов'язково перевірте і його склад, аби не було зайвих домішок. Варто й пам'ятати, що оскільки ковбаски ніжніші за шашлик, то під час приготування вугілля слід пригасити трохи більше, ніж зазвичай. Перш ніж викладати напівфабрикати на мангал, можна обмазати кожну сосиску жиром. Це збереже оболонку, поки заготовки не просмажаться повністю. Для виробництва ковбас використовуються тільки натуральні складники, натуральне м'ясо, натуральні спеції, спеції самі звичайні, без різних добавок. Як для ковбасок-гриль, так і для усіх ковбасних виробів важливі умови зберігання. Обов'язково в холодильнику за температури 4-6 градусів за Цельсієм. Так само варто придивитися і до терміну придатності, який, наприклад, у ковбасок-гриль коротший, адже продукт ще не до кінця приготований. Та які би ковбасні вироби ви не обрали, головне – задоволення, яке ви отримаєте від споживання. Тим більше, літній період – час для пікніку. Якщо ж маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у соціальній мережі 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.